Бюджет участі у наступному році бути. Кошти на повну реалізацію проєкту заклали у фінансовий план «Дніпра-2018». За словами Олександра Купрієнка, заради цієї перемоги довелося чимало попрацювати. Але результат перемовин позитивний. Гроші є на всіх переможців, яких обрали цієї осені. А вже у лютому-травні представники «Самопомочі» планують почати роботу, аби домогтися і реалізації проєктів переможців бюджету участі першого етапу, які не вдалося втілити у 2017-му. В начале в проекте бюджета было заложено только 2/3 проектов, только 2/3 суммы, но в результате политических переговоров, в результате договоренности, в результате того, что все-таки мы настояли на том, что обязаны быть все проекты, все победители, в итоге все проекты учтены, и в следующем году полный спектр 52 проекта победителя второго этапа будут реализовываться на протяжении всего года.